Київським інститутом ядерних розслідувань заключено меморандум. Було підписано меморандум між Корейським інститутом ядерних досліджень і Державним агентством України з управління зоною відчуження. У рамках цього меморандуму укладено договір на проведення пілотних випробувань різних технологій. Основне завдання меморандуму – обмін досвіду в області зняття з експлуатації ядерних реакторів і поводження з радіоактивними відходами. Щодо ролі ЧАЕС у цьому договорі, то зараз ми проводимо пілотні випробування двох технологій – поводження з радіоактивно забрудненим металом та радіоактивно забрудненими бетонними виробами. Зараз ми перейшли до активної фази початку цих випробувань. Проведено перші досліди з радіоактивно забрудненим бетоном, і зараз очікуємо радіологічну характеризацію, щоб зробити оцінку, наскільки запропонована технологія виявиться результативною. Наступний крок і наступний експеримент буде стосуватися радіоактивно забрудненого металу. На ЧАЕС роботи веде відділ стратегічного планування та відділ інтегрованого поводження з радіоактивними матеріалами. Що стосується радіоактивних відходів, то цим займається мій відділ. Ми зараз виконуємо пілотні лабораторні дослідження і характеризацію відходів. Плануємо розширити діяльність на графіти та відходи, що мають трансуранові елементи. Що стосується зняття з експлуатації, а це другий напрямок роботи, запланований на найближче майбутнє, його кураторством буде займатися відділ стратегічного планування. На сьогодні і у перспективі даних робіт ми повинні визначити певні технології, провести їх перевірку, випробування і отримати результати. У випадку позитивних результатів ці технології можуть бути застосовані у нас на майданчику під час зняття з експлуатації та поводження з відходами. Вигода від цієї роботи у випадку позитивного результату очевидна. Це в першу чергу скорочення обсягів радіоактивних відходів, а також нові технології, до пошуку і випробування яких ми повністю відкриті. Корейський інститут ставить перед собою такі ж цілі, щоб використати ці технології у себе на майданчиках корейських АЕС. Ми поки не розглядали глобальне співробітництво у довготривалій перспективі, однак перші кроки вже зроблено. У майбутньому це може бути доволі плідна робота. Це один із варіантів того, як можна буде ефективно переробляти бетонні відходи, графіт, трансуранові відходи. Це ті технології, які покажуть, як це можна зробити у більш простий спосіб та як зменшити видатки на захоронення цих відходів. Якщо буде прийнято рішення про впровадження цих наукових розробок, то не виключено отримання як економічної вигоди, так і вигоди з екологічної точки зору. Як і економічної вигоди, так і з екологічної точки зору.